Найуспішніший фільм останніх років «Вій 3D» б'є рекорди популярності. Українські кінопрокатники визнають, такого у вітчизняній кіноіндустрії давно не було. Охочих подивитися екранізацію містичного твору Миколи Гоголя в голівудському форматі так багато, що в деяких кінотеатрах квитки бронюють на кілька днів вперед. Люди приходять родинами. Лише за перший тиждень прокату стрічка принесла 20 мільйонів доларів. В Росії та Україні «Вій» обійшов попередніх рекордсменів «Сталінград» Сергія Бондарчука і «Аватар» Джеймса Камерона. Сюжет картини побудований на одноіменному творі Миколи Гоголя, однак сценаристи по-своєму побачили продовження. Разом із Хомою Брутом на екрані з'являється англійський картограф, і історія закручується по-новому.